Люди, які оформили субсидію до 31 грудня минулого року і не досягли пенсійного віку, тепер зможуть отримати субсидію у грошовій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у відділеннях Ощадбанку. При цьому для зручності клієнта ми відкриваємо їм карти персональні або миттєві. Для того, щоб вони мали змогу отримувати кошти на карти, знімати в зручний для себе час і використовувати ці карти для того, щоб сплачувати комунальні платежі і свою заборгованість постачальникам послуг. Для тих, хто оформив субсидію також до 31 грудня минулого року, але сягнув пенсійного віку, отримуватимуть державну допомогу через листонож або у різних відділеннях фінансових установ. Отримують свою субсидію готівкою через пенсійний фонд, через там, де в них відкриті рахунки, разом із пенсією. Це можуть бути дві відомості. В одній відомості їх пенсія, в іншій відомості, за яку вони підписуються, це розмір субсидії. Це через банківські відділення, в кого деякі рахунки відкриті, і через поштові відділення, якщо пенсіонер отримує свою пенсію через пошту, їм принесуть поштальйони. 73-річна Любов Подзулкова мешкає одна в однокімнатній квартирі. Отримувати пенсію жінка ходить сама. Каже, зручніше було б знімати субсидію у відділенні банку, де можна одразу сплатити за комунальні послуги, без переплат і відсотків. Зараз ось 15 числа мені потрібно отримати пенсію. Я йду на пошту. Я сама ходжу. І там же мені повинні віддати і субсидію. Але я ось, як мені тут пояснила жінка, я хочу зробити так – перевезти із пошти сюди. Отримавши монетизовану субсидію, субсидіанти можуть вільно розпоряджатися цими грошима. Але якщо на момент оформлення декларації на наступний рік, а це 1 травня, буде заборгованість більше 340 гривень, субсидію не оформлять. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.